Отож, каже премудрість Божа, пошлю до них пророків і апостолів, і не одного з них вони вбивати будуть і гонити будуть. Мало кому в довгі літа по смерті дано збирати біля своєї могили навколо свого імені представників цілого народу. Великі заслуги, великий талант, навіть великі справи для цього недостатні. І великих людей могили у недовгому часі після смерті присипує порох забуття. Піднести знамено нове, кинути іскру нової великої гадки, нової ідеї, розпалити в серцях багатьох людей жертовну любов до Бога і народу, мати її самому, пізнавши істину, прагнути передати її неземне світло всім, для цього необхідно великої душі, душі великого апостола, людини від Бога післаної, людини грядучої вперед і ведучої за собою весь народ, писав митрополит Андрей Шептицький у 300-літні роковини мученичої смерті святого священомученика Йосафата Кунцевича, архієпископа Полоцького, єпископа Вітебського і Мстиславського. Після з'єднання наша церква на Україні і в Білорусі пережила період розквіту свого церковного устрою, що значно вплинуло на релігійне життя, формування духовенства і на духовне піднесення віри. Цей розквіт постійно супроводжався також драмами непорозумінь та спорів, які до певної міри тривають і по сьогоднішній день. Жертвою тих протистоян став архієпископ Полоцький і Вітебський святий Йосафат Кунцевич, якого мощі спочивають тут, біля гробу святого Петра. Рідний він нам по роду і крові, бо родився на нашій рідній землі. Рідний він нам по нашому святому українському обрядові, у якому хрестився, виховувався, зріс, писав митрополит Андрей у пастирському посланні 1923 року до духовенства і вірних. Прийшов на світ у релігійній родині міщан 1580 року у місті Володимирі-Волинському, заснованому хрестителем Русі України київським князем святим Володимиром Великим. Мабуть, ще святий Володимир збудував тут перший богородичний храм, який пізніше став соборним, а князь Мстислав Ізяславич залишив після себе собор Успення Пресвятої Богородиці. Храми Димитрія, Михаїла, Іоанна Золотоустого, Хрестителя – тільки деякі з них збереглися до наших днів. Монастирі Свято-Юрський, Свято-Апостолівський, Церква Святої Параскеви П'ятниці, у якій був охрещений малий Іван, у Чернецтві – Йосафат Кунцевич. Тут зростав мудрістю, літами і ласкою у Бога і людей. Дивуючи і заставляючи своєю поведінкою, міщан задумуватись, що виросте з цього хлопчини. А тим часом в країні миналися війни, вмирали королі, приходили нові можновладці. Затихали і розгорялися внутрішні суперечки і незгоди, родилися нові задуми, зростали нові сили майбутнього відродження. Українська церква готувалася до обнови структур і свого життя. Всевоголові єпископи збиралися на синодах, обмірковували церковні справи, шукали порятунку. 15 років було Йосафатові, коли вперше пролунало слово «уніат» у його негативному значенні, як ворога православ'я, його церкви і обряду. В нашій християнській традиції ми маємо особи, яких називаємо рівноапостольними. От, для приміру, святий Володимир, Кирило і Методій. Це люди, які те робили, що робили апостоли. Проповідували, принесли світло християнської науки. В нашій традиції маємо також
поняття, назву апостол унії, благовісник унії. Що то значить? Перше, що значить та унія? Може, саме слово для нас є чуже, не є з нашого українського кореня, але воно значить нічого інше, як тільки єдність. Єдність християн, так як її бажав Ісус Христос. А ті апостоли-благовісники – це ті постаті в нашій історії, які старалися справді оту єдність здійснити. І тому такі особи, як святий Йосафат, Андрій Шептицький і багато інших, може менш визнаних, може менш загальнознаних, які в кожний в свій спосіб старалися оту єдність здійснити, зблизити, це є ті наші первовзори, це є ті наші апостоли, ті благовісники, ті працівники, ті, можна б сказати, воїни, які своє життя віддали цілковито для здобуття отої ідеї, для єдності. Глибоку віру, любов до Святої Церкви, церковних богослужень, творів святих отців та життя святих, непорочне серце – це ті скарби, які не мали в очах світу ні великої ваги, ні великої слави. Та це єдине, що вартісне в очах Божих. І це єдине, що могли дати батьки святого Йосафата, коли відправляли його до Вільнюса, столиці Великого князівства Литовського, осідку київського митрополита Михайла Рагози. Міста, де найбільше появлялося друком полемічних творів, присвячених самобутності Української Церкви, її долі в минулому та прийдешніх часах. Міста, найбільшим скарбом якого була і залишилася і сьогодні чудотворна ікона Божої Матері під назвою Остробрамською. Любов до рідної церкви, слова папи Клементія VIII про ненарушення східного обряду та рівноправні засади уніатської церкви у Вселенській виховали Івана Кунцевича на Йосафата, офіційно канонізованого апостольською столицею у 1867 році. Господь дав йому хіба найбільшу ласку, дав йому ласку мучеництво. Той великий дар. Мучеництво – це є останнє зі всіх блаженств. Христос вичисляє вісім своїх блаженств і закінчуючи блаженні переслідування за правду. І святий Йосафат, власне, один з тих. Він проляв свою кров. Були такі наявні докази Божої сили, Божої могутності, що то дійсно святий, що він на то заслуговує. І церква дуже скоро дійшла до переконання, що його треба прославити і поставити на вітрі церкви. 24 роки назрівало покликання Івана Кунцевича, коли за внутрішнім покликом Божим просив він митрополита Іпатія Потія про прийняття у чернецтво. Знаю, що він вступив до з'єдиненого чернечого чину святого Василія Великого у році 1604-му, зізнавав перед беатифікаційною комісією отець Геннадій Хмельницький, сповідник святого Йосафата. При вступленні у чернечий стан змінив хресне ім'я на Йосафат. Чернечу рясу прийняв у Віленському монастирі Пресвятої Трійці з рук блаженної пам'яті Іпатія Потія, митрополита, який особисто склав повинність Клементієві VIII, найвищому архієреєві. Чин є на те, щоб працювати, не дбати тільки про своє власне освячення, але так само пізніше дбати про те, щоб пізніше якнайбільше людей дати від себе, дати їм релігійне таку основу, релігійне виховання, щоб справді не тільки вони служили Богу, а щоб всі служили Богу. Його велика заслуга, він собі заслужив на те, щоб пізніше той чин, ті всі монастирі, ті всі, які йшли його слідами, назвати також його іменем, бо це ми живемо його духом, те, що він започатковував, що він робив, ми тільки продовжаємо далі. Вступивши на шлях відречення і посвяти, Йосафат вибрав собі церкву Святої Трійці на Чернечу Келію. У вільному часі читає,
проводить молитви роздуми у каплиці святого Луки. Завдяки його подвижництву в монастирі Святої Трійці почало відживати у мініатюрі життя східного чернецтва. Тут у молитві та покуті практикував на собі святий Йосафат приклади отців пустині та славних лавр Сходу. Тут серед гарячих сліз день і ніч прохав у Господа ласки мудрості своєму народові, єдності Українській церкві, не шкодуючи для цього і власного життя. 400 років назад перебував тут святий Йосафат. Він молився постійно, просив Бога єдності. Його найбільше боліли ті слова, за які Христос віддав своє життя. Та всі будуть єдино, щоб всі були єдині в Христі, в Бозі. І споглядаючи через вікно цієї келії на церкву, йому ніколи аж до самої смерті не спадала з думки ті слова, щоб всі були одно. Бажання рятувати людські душі, привести усіх людей до Бога, проявлялися у Вільнюсі, Жировичах, Полоцьку, Вітебську. Любов до східної традиції, душпастерське піклування привели святого Йосафата і до Києва. Життєписці святого Йосафата згадують, що прибувши до Києва, Йосафат відразу подався до київських печер помолитися на гробах святих Антонія і Теодозія Печерських, а в монастирі на вістку про приїзд Йосафата наказав ігумен ударити у монастирський дзвін, скликаючи усіх до монастирської трапезної. Усі бажали побачити душехвата. Більше 100 ченців, оточивши його, засипали питаннями, погрозами, не даючи і хвилини на привітання. Для чого прийшов? Чи хочеш і нас обманути? Інші ж відкрито закликали. У Дніпро його, у воду. Час покінчити з цим зрадником, руїнником православ'я. Провідною думкою чи ідеєю усього життя святого священомучника Йосафата Кунцевича була ідея єдності церков. Він шукав доказів у нашій літургії, у творах отців, і він їхав, аргументуючи це у Києві перед печерськими монахами, де він доказував на основі святих отців передання, як церква була, говорячи сьогоднішньою термінологією, в той же сам час і православною, і католицькою, і що ці два поняття собі не протирічать, а себе тільки доповняють. Тільки по певному часі зміг промовити святий Йосафат до ченців Києво-Печерської лаври, що прийшов поклонитися святим старинним місцям, віддати шану святим мощам. «Немає в мене лихих намірів», – тихо сказав Йосафат. «Бажаю щиро всім тільки добра, радію усім серцем, що бачу тут стільки монахів. Та навіть радо залишуся з вами, якщо покажете мені шлях істини і священного писання, і створів святих отців, наших служебних книг». І тихе, спокійне слово зняло, утихомирило незадоволення і гнів. Довго тривала розмова Йосафата з ченцями святої обителі, а коли прийшов час прощатися, хліб-сіль просив переломити з ними настоятель лаври. Високопреподобний отче, напевно, є дуже велике щастя бути обраним Богом, бути покликаним Богом до безпосереднього служіння йому, так? Але дуже-дуже багато людей не є покликані саме до такого, як ви сказали, монашого життя. Вони живуть у світі, звичайні миряни, хочуть називати себе християнами і називають себе християнами. Але чи дійсно усі ті, що називають себе християнами, можуть, мають право так себе називати? Що означає бути християнином? Означати можна все. Бути християнином – це бути послідовником Христа. Не на словах, а в ділах. Коли ти бачиш в людях тільки добро, коли ти спочатку думаєш про них, а потім про себе –
і являється оцим одним з признаків істинного християнства. Тому що вся заповідь християнства дуже коротка. Люби Бога і себе, люби ближнього як самого себе, і Бога більше за всіх. Тому якщо ми не бажаємо собі чогось, то ми не хочемо бажати і другому. І не може бути людина, котра так не робить, називатися християнином, як би вона не називалася. Але, напевно, одна з найбільших проблем, що ми не завжди правильно розуміємо, в чому суть любові, християнської любові. Суть любові – положити душу свою за другів своїх. Найбільша біда нинішнього часу, як для нас, православних, це міжконфесійні роздори і розколи. Тому що, коли бореться добро зі злом, то воно не приходить прямо таке, говорить, оце Бог, а це диявол. Воно діє через людей. Тому і боротьба проходить через людей, через конфесійну розділеність, через ворожнечі релігійні. І це все говорить про те, що як ми маємо ще мало любові, любові до Бога і любові до близького. І це дуже хвилює мене як служителя церкви, просто як громадянина України, просто як людину, тому що коли одні брати по крові, брати по вірі, потім роздираються різними ворожнечами релігійними, то це дуже прикро і дуже тяжко. Проповідував кожного дня, кожного свята, згадував свідок на беатифікаційному процесі, де тільки міг, залишав духовну науку словом живим, словом писаним. Оборона віри, хрещення святого Володимира, правила і устави для священників, катехизм – це далеко не повний перелік духовної спадщини святого Йосафата Кунцевича. Люди у великій кількості йшли за ним. І завжди, коли він з'являвся, завжди вони слухали його уважно, як коли слухали Ісуса, і готові були перебувати 3 дні без їди, чи як перебували з Христом так само у пустині. А він завжди їх не покидав голодними, а завжди їх нагадовував Словом Божим і любов'ю Божою. І тому люди завжди переконувалися у тим, що Христос є живий, що Він є ходить серед них, і вони не є покинуті. Часто я чув, зізнавав очевидець, як городяни Полоцька говорили про слугу Божого, як колись про Ісуса. Звідкіля йому ця мудрість? Одного разу, у часі літургії в Полоцькому соборі Святої Софії, архієпископ Йосафат, бажаючи перевернути увагу парафіян, сказав, що буде говорити коротко, та просив, щоб не нудилися. На що у відповідь почулися голоси. Навіть якщо і до вечора говоритимеш, владико, будемо раді слухати тебе. Після заборони в унії 200 років, більш за 200 років, усіляким чином офіційна пропаганда, починаючи від часів царизму, як кажуть, часів царизму, за часи совєтської влади, шмат хлусні виліта на ім'я Святої Йосафата. Усіляким чином старалися його опорочить, але це не вдалося. Греко-католицька церква на Білорусі, яка ось не так давно почала підніматися з попілу, і вона підняла ім'я Святої Йосафата, бо лічить його своїм опікуном. Ми будемо молитися до його і надалі, і будемо, я впевнений, що він буде посилати, Господь буде про його посилати нам свою ласку. І буде розвиватися далі білоруська церква, і ті парафії, які є, будуть розвиватися далі. На початку свого архієпископського служіння у Полоцьку, впорядкувавши невідкладні справи, архієпископ Йосафат узявся до відбудови церков та монастирів, що знаходилися в майже повній руїні. Давній монастир святих Бориса і Гліба, собор Святої Софії, у якому молилася княжна Євфросинія. До собору люди вже боялися заходити, споруджували над своїми головами риштування з дощок, щоб, падаючи каміння та цегла, не зробили їм шкоди. Роботи тривали довго. Йосафат спішив робітників, а приятелям говорив, коби тільки докінчити будову, а тоді вже й умирати можна. І дійсно, коли праця була завершена, наступила Вітебська трагедія. Мені бо так здається,
говорив апостол Павло в посланні до коринтян, що Бог поставив нас апостолами останніми, немов призначених на страту, бо ми стали видовищем і світові, і ангелам, і людям. Майже всі свідки, які знали святого Йосафата у 1623 році, зізнавали про його готовність на жертву власного життя. Єдине, що чули з уст свого архієпископа, коли він вже передбачував свою смерть, щоб я був гідний прийняти смерть за Христа, Бога, віру, святе з'єднання церков. Святий Йосафат не тільки розумів Христа, але хотів повністю наслідувати його життя, втілити його життя в собі, і тому і сам забажав віддати своє життя за своїх друзів, що є найбільшою любов'ю і що є повною злукою з Богом, який є любов. Страждання святого Йосафата, його терпіння, його смерть сталися посівом і зерном, з якого виросла наша церква, з якого виросла оця церква, яка проповідує єдність. Тому святий священомученик Йосафат є апостолом єдності, апостолом єдності Христової Церкви. Ідімо всі побожними піснями. Звелишмо духовну пам'ять священомученика Йосафата. Тернину розбрату і насаджував у дощ. 12 листопада. Остання нічна молитва. Остання покута пастиря за єдність пастви. У неділю на світанку біля 6-ї години ударено на утренню у Вітебські дзвони. Здавалося, що небо не рожевіє, а горить. І сонце яскраво, багряно-червоно відбивалося у тихій гладі Двіни. Йосафат тривав у молитві, готувався до святої літургії. Цього разу – літургії його крові. Задовго до проголошення Йосафата Кунцевича блаженним та святим, його мощі у Полоцькому соборі Святої Софії стали метою численних паломництв та місцем чудесних уздоровлень. Непроглядна кількість народу, міст і сіл виходила на зустріч процесійному походові з святими мощами. Жировичі, де святий Йосафат розбудував Васильянський монастир та був його ігуменом, Вільнюс, де уславився чернечим подвигом упродовж 14 років свого життя. Три тижні церква Пресвятої Трійці була переповнена людьми. Кожного дня при святих мощах відправляли літургії. Та прийшов час випробовування. Серед населення Полоцька поширилася вістка, що цар Петро І задумав спалити мощі святого Йосафата. За описами істориків XVIII століття, царя, який п'яним увійшов до церкви, сильно обурив образ святого Йосафата. Довідавшись, що мощі святого у церкві немає, відчинив кивот, розсипав найсвятіші тайни. Цілу ніч мучили та допитували васильянів. Не довідавшись, де ченці заховали святі мощі, цар наказав їх замкнути у пивниці під церквою.
Здавалося, що заховані від профанації мощі священомученика призначені на забуття. Та під час Першої світової війни мощі віднайдено, перевезено у зв'язку з воєнними подіями до церкви Святої Варвари у Відні. Доля мощі була така, що в 43-му році вже були налети альянтів на Відня, будинок, який знаходиться та наша церква Святої Варвари, були пошкоджені. І грозило розбиття будинку і втрата мощів. Так що мощі тоді знову були перенесені до катакомбів Святого Стефана, до катедри, і це було провидіння і щастя. Бо як совіти зайняли Відень, шукали мощі, знов хотіли її знищити, так як московські царі перед тим, то саме грозило. Багато емігрантів-українців, шлях еміграції яких проходив через Відень, збиралися молитовно біля гробу святого Йосафата. Була це молитва скитальців до свого святого скитальця-пастиря, мощі якого скиталися світом понад 300 років, щоб нарешті добратися до святого гробу апостола Петра у вічному місті Римі. Заносимо молитви до Марії, Матері Єдності, апостолів Петра і Павла, Андрія, Кирила і Методія, і святих та мучеників, які протягом цих 4 століть задля справи єдності не жаліли зусил, жертв і навіть власного життя. Особливий спосіб благаємо заступництва святого владики Йосафата, апостола і мученика єдності, тінні останки якого спочивають в цій Ватиканській базиліці. Правда про праведника буде вічна, говорить псалмопівець. Лихої чутки про себе він лякатися не буде. Свята і дорогоцінна кров святого священомученика Йосафата, писав митрополит Андрей у посланні з нагоди роковин мученичої смерті священомученика, кличе до Бога про милосердя над нами, про рятунок для нашої святої церкви, для нашого народу. Очистім послугом правди душі наші для братньої, нелицемірної любові, закликав святий Йосафат. Відроджені Словом Божим, живим і вічним, звертався у посланні до церков святий апостол Петро, любім один одного щирим серцем, бо одна і та сама віра щодо святих тайн є в нас, і одного вживаємо тіло і крові Христової.